Рекорд усіх рекордів. Кількість охочих навчатися в аспірантурі стрімко зростає. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. До початку повномасштабної війни щороку на аспірантуру вступали близько 7-8 тисяч людей. Вступали на підставі іспитів безпосередньо у ЗВО та наукових установах. Цього року ми запровадили обов'язковий тест для вступу до аспірантури ЄВІ. І ось у 2024-му для складання ЄВІ всього зареєструвалися 246 189 осіб. 79% з них – це чоловіки, серед яких майже половина претендує на вступ до аспірантури. Яким буде вступ до аспірантури цьогоріч, у кого більше шансів на зарахування, будемо говорити сьогодні з гостем моєї студії. Це ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, член-кореспондент Національної академії наук України, голова Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області Сергій Оковитий. Пане Сергію, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня, Олена. Вітаю, шановних глядачів. Якщо вже заговорили про цифри, скільки здобувачів наразі навчаються у Дніпровському національному університеті, скільки з них чоловіків, скільки жінок? Ну, в цілому, якщо брати всіх здобувачів освіти, то у нас більше 9 тисяч, в жовтні було 9270. Якщо ж саме аспірантів, по темі нашої передачі, то зараз у нас 487 аспірантів, із них 376 на денній формі і 111 на заочній та вечірній. Ми так особливо статистику не ведемо, бо в нас же гендерна рівність, але хочу зазначити, що традиційно, наприклад, серед філологів, як правило, завжди більше навчається жінок в аспірантурі, а, наприклад, у фістех, інші технічні факультети, там більше чоловіків. І така тенденція, вона зберігається і зараз. От до повномасштабного вторгнення скільки було здобувачів на аспірантурі для порівняння у 2021 році, наприклад? Конкретно у 2021 було приблизно 350 аспірантів, тобто трохи менше, ніж зараз. Але хочу зазначити, що на зламі 90-х, 2000-х років у нас було більше 500 аспірантів. Навіть більше, ніж зараз. Під час вже на третій рік війни. Тому хочу зазначити, що наші потужні наукові школи, які готують аспірантів за 34 спеціальностями, вони функціонують досить ефективно. І для нас 500 плюс аспірантів – це цілком закономірні такі обсяги підготовки майбутніх докторів філософії. От на ваш погляд, чи дійсно бажаючих пов'язати своє життя з науковою діяльністю стало більше, враховуючи те, що і пороговий бал підвищили, так, і змінили умови вступу, їх ускладнили? Ну, тут, розумієте, коментувати бажання вступників і так далі – це якось справа вже, мабуть, не моя, як ректора. Наше завдання – правильно провести вступні іспити, звичайно, що оцінити знання вступників з англійської мови і спеціальності відповідної. І ті, хто наберуть найвищі бали і зможуть потрапити, наприклад, на денні місця бюджетні, ті будуть далі навчатися. Але хочу зазначити, що якщо аспірант – вступник, вступає для того, щоб просто відбути чергу, то в нього нічого не вийде, тому що двічі на рік ми проводимо атестацію аспірантів. І якщо навіть особа, яка вступила до аспірантури, не буде вчитися, не буде складати іспити, ми два рази в рік проводимо атестацію і за результатами атестації відраховуємо тих, хто не навчається як слід в аспірантурі. В аспірантуру зараз можна вступити на денну, вечірню і заочну форми. От де можна навчатися на бюджеті, а де тільки за контрактом? Чи змінилося щось у цьому році? Так, в цьому році є відповідний інструктивний лист Міністерства освіти і науки України, що на денну форму можна буде вступити лише на бюджетні місця. І на заочну форму, будь ласка, можна і на контракті навчатися. У нас, звичайно, є всі три форми навчання. Але от бюджетні є лише на денні і на вечірні, заочна в нас лише контрактна форма навчання. І це одне із нововведень цьогорічної вступної кампанії, те, що контрактної основи не буде зараз на денній формі, правильно? Так, да. Це саме найбільше таке суттєве, після того, як ввели ЄВІ для аспірантів, для вступників, те, що ви зараз сказали, це якраз теж є дуже суттєвою зміною такою. Ну, працюємо всі в нормативному полі і, звичайно ж, будемо брати лише на бюджетну форму лише бюджетників. І те, що найбільше зараз цікавить глядачів, хто саме може отримати відстрочку від мобілізації, це здобувачі якої форми навчання? Відстрочку від мобілізації, згідно закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це стаття 23, мають здобувачі вищої освіти денної або дуальної форми навчання.
Тобто ні заочники, ні вечірники такої відстрочки не мають. Відомо, що МОН збільшило кількість бюджетних місць з 3200 до 7000. От як ця цифра змінилася на прикладі вашого навчального закладу? Наразі ми знаємо лише загальні числа, ті, які ви назвали. Поки що до кожного закладу освіти не доведені обсяги бюджетних місць в розрізі спеціальності. Ми чекаємо, що найближчий місяць, сподіваємося, що ці числа до нас будуть доведені. Звичайно, кожен університет взимку замовляв бюджетні місця. І тепер міністерство знає, скільки кожен університет попросив, а вже з обсягу цих 7 тисяч відповідна конкурсна кадрова конкурсна комісія міністерства вже буде розподіляти бюджетні місця, про що ми протягом місяця, сподіваюся, дізнаємося. Що необхідно зробити, на ваш погляд, от вже на етапі вступу, щоб до аспірантури дійсно йшли мотивовані люди, які дійсно бажають пов'язати своє життя з науковою діяльністю? Знаєте, щоб не було так, що держзамовлення виконали, а потім через 4 роки з'ясувалося, що дисертацію писати нікому? У нас вже багато років в правилах прийому саме до аспірантури є така норма, що крім оцінок на іспитах вступних, можна отримати додаткові бали за наукові публікації або перемоги в олімпіадах. Тому, звичайно, ця норма зараз теж працює, вона продовжує працювати. І всі, наприклад, в магістратурі навчався хлопець і дівчина, вони мають публікації з своїм науковим керівником або одноосібні. І ці публікації дають додаткові бали. Тому це якраз ті можливості, якими можуть скористатися вмотивовані молоді люди, які хочуть саме займатися наукою. Це їм буде якраз зараз у нагоді, щоб на фоні формування загальних списків рейтингових у них були більші рейтингові бали, ніж у тих вступників, які, крім зданих іспитів, більше нічого не мають додаткового. Ні публікацій, ні виступів на конференції, ні олімпіад. Тобто вже на етапі вступу можна зрозуміти, чи дійсно людина зацікавлена навчатися в аспірантурі. Так, така диференціація в нас започаткована, і в цьому році обов'язково також буде застосовано такий підхід. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. Мене звати Сергій, мені 27 років, я 2 роки навчався в аспірантурі, був відрахований у 2020 році. Чи можу я поновитися на денну форму навчання? Коротка відповідь – прямо зараз – ні. Тому що, знову ж таки, Міністерство освіти і науки України запровадили до 1 січня такий мораторій на відновлення, на поновлення і переведення, особливо для осіб, які старше 25 років, для чоловіків. Тож, треба дочекатись 1 січня, і тоді, згідно діючих нормативних актів, можна буде почати процедуру відновлення після відрахування. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Чи можна вступити на бюджет в магістратуру? Звичайно, у нас в магістратурі велика кількість бюджетних місць. Для цього треба скласти ЄВІ або єдиний вступний іспит, і другий іспит – або єдине фахове вступне випробування, або єдиний вступний іспит. Це залежить від того, яку спеціальність саме обрав вступник. Тобто дві категорії спеціальності існує. Тому треба, звичайно ж, зареєструватися, скласти ці іспити. І далі, якщо буде бал сумарний достатній для того, щоб пройти в прохідний список в бюджетні місця, то якраз буде вступник мати собі бюджетне місце. Якщо вже заговорили про вступ до магістратури, зараз ця тема теж активно обговорюється в суспільстві. Які нововведення маємо цьогоріч, про що важливо знати вступникам? Саме до аспірантури зараз немає таких суттєвих змін. До магістратури немає таких суттєвих змін, як до аспірантури. Як я вже сказав, достатньо здати оці вступні іспити. І далі брати участь в конкурсному відборі і потрапити або на бюджет, або на контракт. Це вже залежить від суми балів, яку вступник набере під час вступної сесії. Вступна кампанія на бакалаврат вже стартувала. Наскільки мені відомо, зараз абітурієнти реєструють свої електронні кабінети. От на цьому етапі про що важливо знати, на чому ви би тут акцентували? Так, дійсно, бакалаврат – це теж дуже важливий рівень освіти. Всі випускники шкіл, закладів передфахової вищої освіти зараз мають можливість вступити на перший курс бакалаврату. Зараз важливо, з 1 липня вже стартувало створення кабінетів. З 19-го вступники можуть вже проставляти
пріоритети: обирати свою спеціальність, обирати заклад вищої освіти, куди вони хочуть вступити. Хочу проінформувати шановних глядачів, що у нас 91 освітня програма на бакалавраті, широченний спектр, знову ж таки, від гуманітарних до технічних, від поетів до ракетобудівельників. Тому, будь ласка, обирайте собі спеціальність, яка вам до вподоби. Ви обирайте 5 бюджетних місць і 10 контрактних, і потім, залежно від того, які у вас бали по НМТ, які ви пріоритети розставили, у вас буде можливість вступити або на бюджетну форму, ну, якщо бали низькі, то може і прийдеться вступати на контрактну форму. Гадайте, тому, будь ласка, який мінімальний бал на НМТ має бути для того, щоб вступити до вищого навчального закладу? Як правило, це хоча б 130 балів бажано мати, щоб вступити. Тобто, якщо є оцінка позитивна, ну, навіть більше 100 балів, то є шанси, що... Він однаковий на всі спеціальності, чи там прохідний? Там трохи більше ставили на медичні спеціальності, 22 галузь, там охорона здоров'я, там прохідні бали трохи вищі бувають. Ну, от тому зараз важливо до 19 числа відкрити кабінет собі, а з 19 виставити правильні пріоритети, ну, і не забувати про наш єдиний в Україні класичний космічний університет, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Мотиваційний лист, от наскільки він може вплинути в цілому на те, що у вступника з'явиться більше шансів? Чи враховуються вони, чи звертають на них увагу при вступі? Ну, перш за все, сказав, що мотиваційний лист має бути обов'язково, але він вступить, як то кажуть, в гру, лише якщо будуть вступники з однаковими абсолютно балами. Тобто, якщо на границі між прохідним балом і непрохідним буде однакові бали у вступників, тоді ми враховуємо оцінку і мотиваційних листів. Але головне, знову ж таки, все-таки мати гарні бали на НМТ. Що зараз з держзамовленням? Скоротили чи не скоротили бюджетні місця? Ну, в цілому по державі їх не скоротили. Зараз ми маємо розподіл між спеціальностями, галузями знань в межах всієї України. І також ми маємо максимальні бюджетні обсяги для нашого університету. Тобто у нас більше 1000 бюджетних місць в бакалавраті лише і кілька сотень в магістратурі. І, звичайно ж, широкі можливості вступити на будь-яку спеціальність, на бюджетне місце. Але, звичайно, в умовах широкого конкурсу кількість зарахованих на бюджет і максимальна кількість бюджетних місць – це два різних числа. Тобто, якщо буде багато вступників з високими балами, які в межах всієї держави будуть в прохідному списку, тоді всі ці місця максимального обсягу будуть зайняті. От у нас, наприклад, на спеціальність кібербезпека завжди всі бюджетні місця займаються, тому що вступники з високими балами виставляють перший пріоритет нашого університету, і бюджетні місця ми заповнюємо. На деяких спеціальностях кілька бюджетних місць не дозаповнюється, тому що, наприклад, менше вступників з високими балами поставили відповідні пріоритети. Але в цілому на багато спеціальностей є бюджетні місця. Так що, будь ласка, змагайтеся, шановні вступники. Власне, от на які спеціальності найбільше бюджетних місць? Ви вже назвали одну із них. І як держава це визначає? Чи кожен вищий навчальний заклад окремо? Як все відбувається? Хто розставляє ось ці пріоритети? Держава визначає, по-перше, це розподіл бюджетних місць між спеціальностями, це в масштабах всієї держави. От в цьому році, наприклад, враховуючи воєнний стан, керівництво держави вирішило збільшити кількість бюджетних місць на медичних спеціальностях, в тому числі фізична реабілітація, яка у нашому університеті також функціонує, така спеціальність, на воєнні спеціальності, ті, які пов'язані з оборонкою, як у нас на фізико-технічному факультеті, наприклад, та ж кібербезпека, деякі інженерні спеціальності. І тут і деякі і гуманітарні, наприклад, психологи дуже потрібні зараз, і ми суттєво збільшили кількість вступників і зарахованих першокурсників на психологію. Тому в межах таких країни все-таки пріоритети розставлені, а в межах університету це все залежить все-таки за широким конкурсом, які бали у вступника і який пріоритет цей вступник обрав, на яку спеціальність і в який заклад освіти. Пане Сергію, наступна тема – чутлива тема. Пільгові категорії, чи змінилися якось вони у цьому році, більше їх стало чи менше? Ну, можу сказати, що вже список пільговиків, він більш-менш усталений. Тобто там, звичайно, є вступники – це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Це діти, ну, вступники, які мають відповідні групи інвалідності. І
та категорія, яка, на жаль, зараз існує в нашій державі, це і діти учасників бойових дій, і самі учасники бойових дій. От саме для вступників, які мають відноситися до однієї з пільгових категорій, відповідно запроваджено і пільгові умови вступу. Наприклад, ці вступники можуть не складати мультимедійні тести, ці мультипредметні, а вони можуть за співбесідою вступити або на бакалаврський рівень, або на магістерський. Тобто їм зараз треба терміново реєструватися на співбесіду. І потім за результатом співбесіди вони можуть бути зараховані відповідно до закладу вищої освіти. Хочу зазначити, що ми, звичайно, шпіклуємося про такі вразливі категорії наших співгромадян. І навіть якщо при вступі було лише контрактне місце для вступника, то ми подаємо в міністерство відповідні списки, і минулому навчальному році, в вересні-жовтні, ми більше 80 вступників перевели з контракту на бюджет, тобто вони фактично лише там за півмісяця, за місяць, може, сплатили за контракт. А так вони перейшли на бюджет, і далі до кінця свого терміну навчання вони будуть навчатися саме на бюджетних місцях. Це дійсно гарна ініціатива. І сьогодні одне із найважливіших питань – це реінтеграція наших захисників і захисниць. Які пільги мають демобілізовані військові? Так, звичайно ж, демобілізовані військові, вони є учасниками бойових дій. Це само собою. І вони можуть в тому числі вступати за співбесідою саме і претендувати на бюджетні місця. Ми досить активно співпрацюємо, от і в Раді ректорів нашої області, яку я очолюю. Ми співпрацюємо, звичайно, з обласною військовою адміністрацією. Була низка нарад з профільними заступниками губернатора. Я знаю, що цю програму патронує Сергій Петрович Лисак, наш губернатор. Саме запроваджується програма реінтеграції, і заклади вищої освіти будуть проводити широку таку інформаційну кампанію саме для залучення демобілізованих наших ветеранів для навчання чи то на бакалавраті, чи то в магістратурі. Ми вже створили відповідний чат-бот, в якому будь-хто із демобілізованих може отримати інформацію про всі заклади освіти нашої області. Там будуть контактні телефони кожного закладу освіти, він буде бачити перелік всіх спеціальностей, всі правила прийому. Тому от таким чином інформаційна кампанія вже стартувала. Ми свій чат-бот свого університету вже в тестовому режимі запустили, він вже працює. І з понеділка, я думаю, ми запустимо для всіх закладів освіти нашої області. Тож, ми, звичайно, крім навчання, ще обов'язково проводимо такі, от ми нещодавно проводили такі арт-терапія для ветеранів, які мають поранення тяжкі. От у нас в ботанічному саду наша кафедра образотворчого мистецтва і дизайну, ми там розмістили ці холсти для малювання, і от наші ветерани мали можливість поспілкуватися з художниками і зобразити на цих картинах те, що їх зараз на душі. Хтось малював квіти, хтось поле бою. Ну, так вони відчувають, але це дуже важливо, щоб вони могли мати таке моральне розвантаження, щоб вони дійсно повернулися до життя, отримали нагоду отримати нову спеціальність і працювати потім вже, наприклад, реабілітація, чи то фізична, чи то психологічна. Вони знають, що треба воїнам, бо вони самі воювали на передовій. І от таким комплексним чином ми співпрацюємо з низкою організацій ветеранських. Плануємо створити ветеран-хаб на базі нашого університету разом з колегами. Тому от ми знаємо, наскільки це важливо і наскільки це років наперед ще нам. Тому ми вибудовуємо саме дійсно, системну роботу. Дійсно, це гарна ініціатива. Ви вже трішки торкнулися цієї теми. Чи відкриваєте нові спеціальності, чи плануєте їх відкривати, враховуючи все, що багато абітурієнтів потенційних виїхали за кордон і продовжують там залишатися? Ми, звичайно, слідкуємо за тенденціями. І от ми ці всі роки війни вже відкрили близько двох десятків освітніх програм нових. Це і гуманітарні, наприклад, польська мова, література. Ми знаємо, що в Польщі багато наших співгромадян зараз. Ну і ми співпрацюємо з Польщею і в гуманітарному, і в воєнному плані. Відкрили лікарські сполуки, наприклад, нову освітню програму. Низка економічних спеціальностей, які саме бізнес-аналітика, наприклад. Практична психологія також це важливий напрям, який от саме для ветеранів та для всіх співгромадян буде дуже важливий. Щодо воєнної тематики, у нас дві освітніх програми відкрито по безпілотникам. Це і, з одного боку, комп'ютерне моделювання, інженіринг, а з одного боку, а з другого, це вже і створення, і експлуатація безпілотних літальних апаратів. Тому от ми активно відкриваємо і в гуманітарних, і в технічних сферах спеціальності для того, щоб розширити наш спектр,
для того, щоб кожен вступник знайшов до вподоби собі сучасну освітню програму, ну і далі ж, звичайно, отримав фах, за яким він далі буде працювати багато років. І все ж, враховуючи той факт, що дітей реально стає менше, дефіцит вступників, він відчувається? Чи маєте вже якийсь прогноз на цьогорічну вступну кампанію? Цього року ще важкувато трошки казати. Ми знаємо, що дещо менше все-таки випускників шкіл в цілому. Ну і ми знаємо, що дійсно багато виїхало старшокласників, але ще не випускників за кордон з початку війни. Але тут важлива не лише загальна кількість вступників, а важливо, що заклад вищої освіти, в тому числі наш університет, ми активно проводимо інформаційну кампанію у всіх соцмережах, на сайті, по телебаченню, як зараз. Тому тут важливо, щоб ми знайшли свого абітурієнта, абітурієнт знайшов свій університет, наприклад, наш. І в такій взаємодії ми звикли не переживати про кількість загальну в області, в Україні, а боротися за те, щоб достукатись до кожного вступника, пояснити йому наші сильні сторони. Щоб кожен знайшов свою професію, свою спеціальність. Дякую вам за вечірні відповіді. Але наостанок хочу вам запропонувати ще бліц. Поговоримо вже не по темі розмови. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Починаємо. Чи мріяли ви у дитинстві стати ректором? В дитинстві ні, бо я не знав, що це за посада. Я... Так і мріяли. Ну, мені подобалась хімія, математика. Ну, от думав, що от в одній з цих наук буду далі працювати. Ким не знав. Про посаду не думав, просто подобались, от, наприклад, ці два предмети в школі. До речі, який середній бал у вашому шкільному атестаті? Ну, оскільки в мене золота медаль, то відповідно середній бал. Відмінником були. А у додатку до диплому про вищу освіту? Додатку в диплому і в заліковій книжці, ні одної четвірки не було, і трійки теж. Нічим не здивували тут. Ну так вийшло. Який навчальний заклад обрали для себе і яку спеціальність? Обрав навчальний заклад, який зараз називається Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Хімічний факультет, спеціальність хімія. І відповідно в дипломі написано хімік-викладач. Чого вам особисто як студенту не вистачало? От я не можу сформулювати, що чогось не вистачало. Я з першого курсу і науковою роботою займався, і в спортзал ходив, ну, в так звану качалку. І, ну, музика, шахи, це само собою було паралельно. Тому от... Встигали і навчатися, і з користю проводити дозвілля. Так, ну, у нас університет – це, значить, універсальний, це, значить, гармонійний розвиток особистості. От ми намагаємося, щоб кожен наш студент, також і аспірант, відчували саме оцю гармонійну таку сферу, що у нас і спорт, і культура. Можна все встигати і все поєднувати. Так, да, будь ласка. Який місяць для ректора є найважчим і чому? Ну, я так можу сформулювати, що перші і останні місяці навчального року. Тобто, відповідно, це вересень і червень. Тобто, тому що вересень треба стартувати освітній процес, багато питань виникає, особливо під час війни. Ну, а червні, коли багато звітів. Вступна кампанія? Так, да, вступна кампанія, вона от ще трошечки стартує. Ну, липень-серпень – це традиційно, так. Да. Це теж такий напружений і багато невідомих. Все ж таки, дійсно, ми не знаємо, скільки ж все-таки вступників нас оберуть, виставлять перший пріоритет. Але от щодо завантаженості саме по роботі, все-таки саме ці вересень, місяці. Червень. Так. Яке місце в університеті для вас є найулюбленішим і чому? Задумувалися над цим? Та от, ну, свого часу це була наукова лабораторія, де студентських років працював. А зараз, будучи ректором? Ну, зараз... Ну, коли як? Коли кабінет ректора, коли спортзал, де ми в настільний теніс чи в шахи граємо, коли як? Тобто локації змінюються трошки зі зміною посад, я так скажу. Ну, це там, де більше часу проводиш. А часто змінювати місце не виходить, тому що багато роботи на своєму основному кабінеті своєму. Так, і це зрозуміло. Останнє запитання. Як би ви охарактеризували ідеального студента? Ну, от, до речі, ми на минулому тижні нагороджували 20 наших студентів видатних, які мають здобутки і в спорті. От кілька із них є переможцями, отримали звання майстер спорту міжнародного класу, наприклад, за відповідними видами спорту, є переможцями солідних турнірів. Там же були наші учасники творчих колективів. В Палаці студентів у нас дуже потужні колективи. І танцювальні, театральні, церкова студія. От я б так сказав, що от саме гармонійна особистість, яка встигає навчатися, займатися науковою роботою вже там на старших курсах, ну і при цьому проявляє
творчі, спортивні здібності. От в такому комплексі я вважаю, що і мають бути, і ми маємо багато таких студентів і надаємо їм широкі можливості саме для гармонійного розвитку. Що ж, мені залишається побажати, щоб до вашого університету вступали тільки такі студенти. Дякую вам за цей бліц, за цю розмову. Я нагадаю, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий був гостем моєї студії сьогодні. Це ЕТР, також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».